разом з розкажіть. Ви в 68-му році, розкажіть. Бережанок був з Януковичем, з Віктором. За що? Ну, він по-своєму, я по-своєму. Ми були трудно воспитаємі діти, знаєш. Ну, у мене мама одна була, тато помер, знаєш. Ну, і на вулиці ми бігали, знаєш, гуляли. І за що вас зачепили? Щось взяли не то? Ні, хуліганка ж у нас. Хуліганка. Там побилися, там мені туди 13 років було, знаєте. Угу. І от ми разом зустрілися з Віктором там. В якому році? 68-му. А він же там сидів, старший був? А він 67-го був. Там. Угу. А його за що? Шапки десь знімав його. І поважали його чи ні? Чи... Нормальний мужик, пацан нормальний був, пацан нормальний був. Да. Але знаєте, нас на Западній Україні, знаєте, як то? Наш Запад, так? А він Донецький. Тож стало ще Донецький, то москалі, знаєш. А ми западники, бендери його. Ні, ну ми за нього заступалися, і ми його тримали так. Іванов туди тримав. Варебус, Іванов вже померли. А він приїжджав, він до них приїжджав на похорони. Він на них до похорони приїжджав, до Варебуса і до Іванова приїжджав на похорони. Туди він ще був, ну як, депутатом був у нас. А зараз він наш президент. І ми його любимо, вважаємо його, типу. А чого? Може він порядок наведе, я не знаю. Ну вже третій рік при владі. Якщо йому поможуть, знаєш, люди хороші поможуть йому. І він зробить все, він зробить все. Але ж нема таких людей, чуєте, нема. У нас на Україні нема. Знаєте, як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Чи не так?